така спортивна форма, музичні інструменти та велика кількість різноманітних па. Думаєте, розповідь піде про балетчі танці? Ні. Наша історія про бойове мистецтво капоера. Танці танцями, а покалічити можуть все-таки мистецтво бойове. Сказати, як виникла капоера, не може ніхто. Є думка, що вона зародилася в 16 сторіччі, але тодішні мешканці Бразилії, які могли це мистецтво вигадати, писати не вміли, тож документального підтвердження теж немає. Усі сходяться на тому, що це бойове мистецтво рабів, яке було адаптоване, принаймні про людське око, під танок. Господарі плантації забороняли будь-які бойові тренування, але дозволяли капоеру, сприймаючи її як ритуальний танок. Скільки існує Бразилія, стільки існує капоера. Ти знаєш, це мистецтво вважається зброєю рабів. Як не дивно, та й печально, у Бразилії капоерою займаються бідні люди. Чим більше у тебе грошей, тим менше ти знаєш свою історію. А капоера – це і є історія. Вот этот вот синтез культур, сочетание культур, традиций, чего-то еще, плюс стремление к свободе, и рождают капоэру как боевое искусство. Не как акробатику, что-то еще. Именно как боевое искусство, предназначенное только для выживания. Это было единственное, ну, если можно так сказать, оружие рабов. Ігор вперше дізнався про це бойове мистецтво із фільму «Тільки не сильніший». Власне, як і вся Східна Європа. Він не знав, що це таке і з чим його їдять, але вирішив, що хоче займатися саме цим. Здесь есть все. Здесь есть музыка, здесь есть танцы, здесь есть песни, здесь есть действительно боевое искусство, которое может быть очень-очень опасным. И в то же время здесь нет единой цели – поразить противника. Але повернемося до історії. Можливо, ми б і не звернули увагу на цей вид єдиноборств, якби туди не доклали руку українські козаки. Де Хортиця, а де Бразилія, скажете ви. Але зверніть увагу на рухи. Деякі точно повторюють бойовий гопак. Не лише Європа. У вас дуже цікаві люди. Вони люблять пізнавати і просто обожнюють усе нове. Європейців дуже легко навчати, та й у вас дуже гарні бойові традиції. Я бачу ваш бойовий гопак. Він дуже схожий із капоерою. Тож моє завдання – лише пробудити ваші бойові гени. На користь нашої думки, що біля витоків бразильського мистецтва стоять козаки, які вирвалися із мусульманської неволі, говорять звичай перед виходом в роду цілувати натільний хрестик. У козацький колектив можна було увійти, лише поцілувавши хрестик і перехрестившись. Інколи давали випити горілки та закусити салом, щоб довести – не бусурман і не жид. Але таких атрибутів у неволі не було. Та й сало у бразильських свиней через спеку не відкладається. Спортсмени кажуть, що берімбао – це серце капоейри. Інструмент виглядає як лук з резонатором. Резонатор роблять із сушеного гарбуза. Він нагадує шкарлупу великого горіха. Ще один аргумент на користь козацького походження. На гриф чіпляються стрічки із християнськими молитвами. Зазвичай їх привозять із баїв. Виходячи в коло на бій, капоери спочатку хреститься, потім з повагою торкається берімбао. І тільки після цього йде в гру. Гра грою, а отримати ногою в вухо по такій амплітуді буде достатньо для нокдауну. Але сучасна капоера демонструє тонку грань між смертельним ударом і вправами, які імітують влучання у голову суперника. Кожен помах проходить в лічених сантиметрах від цілі. А раніше, подейкують, ця грань була ще тоншою. Існує думка, що для підвищення адреналіну капоеристи прив'язували до ніг леза. Їхня довжина в акурат дозволяла дістати суперника.
Я встречал эту идею. Встречал, но, честно говоря, не часто. Я слышал, что между пальцами ноги, большим и указательным, зажимали опасную бритву и играли таким образом. Но когда я спрашивал у своего учителя, он сказал, что он не слышал об этом и не видел никогда. Занимается капуэрой 26 лет в Бразилии. Вот. Я думаю, что на его мнение, наверное, можно полагаться. Возможно, это имело место когда-то очень давным-давно. Це мистецтво тільки на перший погляд виглядає таким барвистим і показовим. Насправді капуера – штука дуже ефективна. Нею дуже вдало користувалися мафіозні структури у Сальвадорі для залякування місцевого населення. Можна звернути увагу на тексти не надто дружелюбних кричалок, які виконуються під час роди. Адаптовано російськими майстрами. «Іграй, іграй, наклоняйся, бій! Скільки раз напоминать? Капуера, щоби убивати!» Чи ще? Поломаться, поломаться, поломаться хочется, а по совести сказать, нам подраться хочется. Та й бразильський майстер розповідає не дуже веселі історії, пов'язані з сутичками. Це дуже особиста річ, але я спробую вам пояснити, чому ці татуювання з'явилися у мене на тілі. Ось це зробив дуже старий шаман у Сан-Паулу. У цьому малюнку переплітаються шляхи рабів і шлях капуери. Вони знайшли одне одного і поєдналися заради свободи. Ось це я зробив після того, як мого товариша вбили у ніби чесній сутичці ножем. А це просто моє ім'я на дуже-дуже старій мові. Будемо жити в мирі і злагоді до останньої краплі крові. Така філософія цього бойового мистецтва з далеких амазонських джунглів. Все-таки віє від неї чимось козацьким. Чи не так?